В Умані пролунав вибух. Сталося це о 4-й ранку у кварталі, де мешкають хасиди. За попередньою інформацією поліції, спрацювала осколкова граната РГД. Швидше за все її скинули з балкону одного з будинків. Тільки дивом ніхто не загинув. Легкі поранення отримали двоє іноземців, чоловік та підліток. Від шпиталізації потерпілі відмовилися. Нині правоохоронці повністю очепили будинок, під яким стався вибух, та почали ретельну перевірку усіх квартир і мешканців. У поліції кваліфікували інцидент як хуліганство. Проверяємо всі квартири, встановлюємо людей, очевидців, які знаходилися тут в це час, з цілею встановлення всіх подій, які мали місце бути саме в це час. На місці зараз працюють слідчі, і я думаю, що вони вже визначаться по результатам осмотру, по результатам збору тієї інформації, яку зараз вони отримують.